А я знову про весну і красу. Сезон теплих шапок і шаликів вже от-от закінчиться, і час подбати про вигляд і стан свого волосся. Нині майстри у салонах пропонують все нові і нові процедури. Ботокс, кератинове вирівнювання, випрямляння, мезотерапія і багато іншого. Що ж за процедури ховаються за хитромудрими назвами? Усе про нові методики із догляду за волоссям дізнавалася наша б'юті-оглядачка Габріела Масанга. Моє волосся від природи кучеряве та неслухняне. Тому мені постійно доводиться його вирівнювати. А це неабияк шкодить волосю. Кажуть, нанопластика допомагає. Чи насправді це так, піду перевіряти. Нанопластика – це інноваційна послуга випрямлення кучерявого та неслухняного волосся. Вона не лише ефективна, а й безпечна. Ця услуга не тільки вирівнює ваші волосся, це ще й уход. Вона питає і вітамінізує. Поэтому ее можно использовать как беременным, так и кормящим. Процедура складається з кількох етапів. Перший – найшвидший та найприємніший. Не гарячий? Ні. Тепленько. О, клас. Після напруженого дня – це те, що треба. Первым этапом является очищение кожи головы специальным шампунем, который раскрывает чешуйки волоска. Ось зараз, коли мені помиють голову, ви побачите, яке насправді в мене волосся. Зачіска буде, як у Боба Марлі. Шампунь наносять та змивають кілька разів. Після волосся висушують феном. Такою ви мене точно не бачили. Щоб ви не сумнівалися, що у мене кучеряве волосся, то воно в мене саме таке. Мої кучері не налякали майстриню, і вона рішуче приступила до другого етапу процедури, а саме нанесення спеціального засобу. Другий состав наповнює чешуйки і вирівнює структуру волоска. Знову сушимо і приступаємо до вирівнювання. Далі ми вирівнюємо спеціальним утюжком, щадящим, який не нарушає структуру вашого волоска. Важливо також дотримуватися температурного режиму стайлера. Вона має бути від 180 до 230 градусів. Тому не дивуйтеся, коли побачите таке. Ого, скажіть, чому йде такий пар? Ну, випарюється состав. Майстер бере пасмо не більше 1 сантиметра та проходиться від кореня до середини 10 разів, а потім ще майже стільки ж від середини до кінчиків. Це так кілька разів треба на одному місці? Ну, так. Да. Мене волосся не відпаде? Це запаємо сустав для того, щоб зробити товсту плівку, і за рахунок неї тут вони будуть блискучі. Нанопластика – процедура не швидких. На вирівнювання мого волосся пішло близько 3 годин. Вартість процедури залежить від довжини і густоти волосся та стартує від 1000 гривень. Ну ось і все. Результат очевидний. Нанопластика працює. Моє волосся стало ідеально пряме та блискуче. Крім того, дана процедура має ще й оздоровчий ефект.